Важко повірити, але ще 7 років тому цієї гори не було. Вона рукотворна і виросла зі сміття. Гора Заввишки близько 30 метрів знаходиться на території сміттєпереробного заводу. Сюди звозять тверді побутові відходи із довколишніх населених пунктів. Як розповідає керівник підприємства, сміття проходить не одну стадію контролю, перш ніж потрапити на утилізацію. З першого моменту, як тільки вантажівка із твердими побутовими відходами в'їжджає на територію заводу, вона ставиться на спеціальні ваги, де проводиться її чіткий облік, реєстрація, вага. Після того визначається, куди саме, згідно складу побутових відходів, вона потрапляє чи на переробку, чи ж на захоронення. Підприємство забезпечено всіма можливими технічними засобами. Сміття тут проходить сортування, після чого йде на переробку з подальшою його експлуатацією. Все інше потрапляє на спеціальний сміттєвий полігон з декількома рівнями захисту від можливого забруднення ґрунтових вод та виходу за межі полігону. Це свого роду автономний об'єкт, який проходить замкнуту циркуляцію. Потужні насоси викачують забруднену воду у спеціальний резервуар. З нього проходить орошення полігону і так по колу. Ризики потрапляння води або ж безпосередньо сміття за межі полігону мінімальні та відразу фіксовані спеціальними датчиками, що знаходяться глибоко під землею. В нас є механічно-біологічна система, система захоронення, а також вторинна сировина, в даному випадку біогаз, який в подальшому перетворюється в електричну енергію. Загалом підприємство наразі займає територію в 5 гектарів. В майбутньому воно буде розширене до 10. Поряд знаходиться інше підприємство по переробці та захороненню твердих побутових відходів. І це все в кількох метрах від найближчого населеного пункту. А зараз перенесемося на Закарпаття. Тут принцип кругообігу поводження з твердими побутовими відходами також працює. Однак він зовсім інший, ніж в Угорщині. До прикладу, село Золотарево на Хущині в прямому сенсі потерпає від сміттєзвалища, розташованого неподалік. Вирішити цю проблему місцева влада намагається, побудувавши подібний сміттєпереробний завод. Однак громада не бажає підтримувати ініціативу. Земельну ділянку люди надавати не хочуть. Сміттєзвалищ на території своїх сіл також не хочуть. Мати. Хочуть тільки одного, аби не було сміття, яке, в принципі, і самі накидали. Закрити його, то інакше, як ти кажете, виходить, що вода плоха, вже у людей одно друге, то ці бутилки пластмасові одно друге, такого у нас, та й пластмасу, та й того одного не було. А тепер є. Значить, не треба нам, як вам казати, то. Аби врешті зрушити екологічну катастрофу в області, органи місцевого самоврядування та виконавчої влади краю шукають всі можливі механізми. Один із них – візити на сміттєпереробні заводи до сусідніх країн ЄС. Приїхало 80 біля 7 сільських голів для того, щоб могли спілкуватися зі своїми екологами. Передати те, що вони тут побачили, що вони тут почули. З чого починати? Чесно, я був головою районної ради, був головою обласної державної адміністрації. Тема сміття, вона завжди була присутня. Але побачивши і почувши сьогодні те, що ми з вами побачили і почули, я порозумів, з чого треба починати. Хуський район, як і вся область, сьогодні не може похвалитися потужним підприємством з поводженням твердих побутових відходів. Цей район займає одну із лідируючих позицій в області по несанкціонованих сміттєзвалищах. На території Хуського району, на превеликий жаль, є тільки одно сміттєзвалище, яке має відповідний санітарний паспорт і яке узаконено всіма державними інстанціями і службами. У 25 населених пунктах, на превеликий жаль, такого більше нема, тому стихійні сміттєзвалища, вони затопають ту чи іншу територію. Я би хотів казати, що це є досить велика проблема. Як і в Україні, так і в Угорщині, згідно законодавства, дозвіл на розміщення такого об'єкту по переробці та захороненню твердих побутових відходів повинні надати громади, біля яких і буде розміщуватися підприємство. І якщо в сусідній країні таких об'єктів нараховується близько 40, то, наприклад, на Закарпатті – жодного. Закарпатці сьогодні не надто схвально сприймають ідею, що біля їхнього населеного пункту розміщуватиметься сміттєпереробний об'єкт. Хуська делегація каже, головне завдання поїздки – передати своїм громадам головний меседж, що сміття не несе загрозу, якщо з ним правильно поводитись. На превеликий жаль, на сьогоднішній день ми вимушені констатувати, що ментально і свідомо наші громади не готові для того, щоб цивілізованим шляхом вирішувати ці проблеми. А ми із вами
є присутніми сьогодні тут, в Угорщині, на заводі по і на полігоні по переробці твердих побутових відходів, маємо можливість ознайомитися з тим, що все ж таки будівництво подібного роду об'єктів не є таким небезпечним, скажімо так, як невирішення цієї проблеми загалом. Якщо питання засмічення не буде вирішене найближчим часом, то екологічна катастрофа краю не за горами, наголошують екологи. І побудувати сміттєпереробний завод – це тільки одна сторона медалі. Паралельно потрібно запровадити централізований вивіз сміття з усіх населених пунктів області. А сьогодні цим можуть похвалитися далеко не всі, особливо сільська місцевість. Тут у місцевого населення добре спрацьовує поговірка. Моя хата з краю, я нічого не знаю. Здебільшого люди виносять сміття на береги річок або ж просто викидають в ліс, подалі від своїх осель. Однак екологи застерігають від сміття, особливо якщо мова йде про полімери, нікуди не дітись. При розкладі завжди будуть в навколишнє середовище виділятися в першу чергу пластифікатори, які використовуються для надання їм певних механічних властивостей, більша частина яких є токсичними і для людини, безумовно, і для інших компонентів живої природи. Тому зрозуміло, що загроза існує. Ну дивіться, кожен із нас знає, що коли ми хочемо набрати гарячий чай чи каву, ми беремо не будь-який полімерний стаканчик, а спеціально для термічного, який можна використовувати для гарячих речей, тому що якщо це зробити не так, зрозуміло, із полімеру у розчин, зокрема в чай і так далі, будуть потрапляти токсичні речовини. Це саме стосується і будь-яких інших полімерів. Та незалежно від фінансування та кількості екологічних програм, сміття і так щоденно залишатиметься. Питання тільки одне. Де саме? Чи в наших лісах, водоймах, річках? Чи все ж таки люди дійдуть висновку, що вирішувати цю проблему все-таки якось потрібно?